Сьогодні в студії програми про важливе астролог Іван Круп'як, і ми будемо говорити про те, який ж нас рік очікує. Пане Іване, добрий день. Добрий день. 2016-й закінчується, чи була мавпа такою передбачуваною, як ми чекали? Ну, мавпа взагалі не передбачлива, і тому маємо багато якихось таких цікавих подій. Бо мавпа то на дереві, то на землі, то ще десь, то вона може нам усміхнутися, може нам найчаще щось показати, і так якось воно було. Але мавпа ще буде до 28 січня, то вона ще покаже перед тим, як помахати нам ручкою свої всякі примхи. А на рік червоної чубатої курочки почнеться 28 січня. Це, до речі, ранній рік. Це рік молоді, рік таких ініціатив творчих, рік винахідників, раціоналізаторів, рік перетрансформації чогось. І ми вже ніби на один рік стали мудрішими, а то ще будемо більше посягати ту мудрість у всьому. І так як рік він молодих людей, то якраз і люди будуть за ними майбутнє, то вони будуть дуже так дуже швидко все переіначувати, все щось робити, все чимось таким цікавим займатися, кудись їхати, щось вивчати, до себе щось перевозити. І отакий пройде рік когутячий, буде ранній рік, бо то півень буде, хоч то курка, але то такий буде курячий рік, то. Кажуть, що то рік того, хто вирішує змінити своє життя абсолютно. Так чи ні? Так, тому що якщо взяти в енергетику року, то більшість подій будуть припадати на літо. А літо в нас сонце спонукає на певні такі переміни. І будемо мати багато відчувати такого всього цікавого, особливо в другій половині року. Напередодні 2016-го казали, що мавпа спокою нам не дасть, так буде змушувати нас активно рухатися. Чи півень продовжить цю традицію? Те саме, тому що це той самий колір. То була червона мавпа, то червоний півень, червона курочка. То, кажу, кури будуть багато куткудакати, не завжди так стільки буде яєць, як знесуть, але перед тим будуть заявляти про себе. А багато буде отакого самого, це буде фактично продовження того, як мавпа нам не давала спокою, то півень буде нас дуже рано будити завжди на якісь справи. А рано не кожен хоче ставати, бо ранок є панок, хто скорше встав, той що не вбрався. Яким цей рік буде для України, тобто в такому загальнодержавному масштабі? Як і для України, так і для світу, він буде таким, знаєте, все ж таки, знову ж, перехідливим. Але будуть продовжувати ці традиції, тенденції, які були закладені у рік 16-й. То на пострадянському просторі будуть відбуватися серйозні переміни. Тому що там припадає і така дата, століття жовтневого перевороту і багато чогось іншого. От недавно ми бачимо, як складаються події 25 років, якраз 25 грудня, і сталася така авіакатастрофа якраз рівно на 25 років, коли був спущений червоний прапор Радянського Союзу над Кремлем, і почалася нова ера, новий відлік часу взагалі в цьому просторі. Тому пострадянський простір і південна частина будь-якої держави, області, що буде відігравати відповідну роль. І це сталося на півдні Росії, Сочі, і вони їхали все ж таки куди, десь туди на південь, в Сирію, і отаке от. Так що події півдня, події літа будуть мати таке вирішальне значення. Півень – така птиця, яка не любить терпіти ще одного півня на своїй території. Вони, як правило, якщо є два півня, то вони чубляться. Як будуть почувати себе люди, які народились в рік півня? Люди, які народилися – це їх рік. Фактично вони знайдуть те, що їм буде потрібно. Це якраз ініціативи рік, а півні є дуже ініціативні. Вони завжди знайдуть таке раціональне зерно в чомусь. І вони себе будуть утверджувати. Я кажу, курки будуть нестися, хоч будуть багато кудакати. Десь в сім'ях будуть такі трошки різнобіжності. Але в загальному це, можна сказати, позитивний, тому що вогонь, червоний колір, він несе
він несе переміни, які стосуються не тільки окремих людей, окремих групок, а взагалі. Бо вогонь – це космічна є стихія, і вона присутня буквально у всьому. Тим не менше, вогонь може бути і небезпечною стихією, чи несе небезпеку якось. Ну, навіть півня ототожнюють з десь якимось пожежею, з таким всім, бо півень там таке оце. Але, ну, чогось такого не повинно бути. Високосний рік минув, а цей він буде в такому плані буде більш стабільніший. Я кажу, переважна більшість це буде молодих, рухливих людей. Як задобрювати півня, так? Як його зустрічати? Знаєте, навіть якби ми мали не були в руках колосок, взагалі Новий рік бажано зустріти з колосочком. Колосок дає зерно, а півень дуже любить зерно, він шукає це раціональне зерно. І якщо там хтось навіть вдягнеться, якщо навіть десь дівчатка собі віночок такий зроблять з колосків, от то вже буде, можна сказати, що ви вже заслужите певну повагу таку в півня, і цілий рік будете себе почувати добре. Ну і так, якщо обов'язково треба засіяти на цей рік. Як би не було, зерном, грішми і цукерками от приходити, засіяти, щоб, бо півень любить, щоб зерна було багато. Він ходить, скликає курей, він є господар на подвір'ю. І ви б не питали, де два півні, значить вони завжди не дуже люблять. Бо тому що господар має бути один. Тобто треба так, чим знаємо, тим вгощати, так, і зустрічати. Так, ну, не бажано. Ну, правда, це ми будемо зустрічати от зараз Новий рік календарний, і він, фактично, це ще буде рік мавп'ячий. Тому ми можемо буквально все їсти, вдягатися так хочемо. А вже східні народи, коли йдуть за місячно-сонячною пітеранським календарем, от то вони там вже повинні дотримуватися. В ніч на 28 січня не бажано їсти курі. Не бажано там таких якихось дуже страв, таких яких гострих, яких не любить півень, бо когось може знудитися. А знаєте, як співається в нашій пісні, бодайся когось знудив, що мене рано збудив. От, то не треба когута нервувати. Так, то значить, поки ще маємо можливість до 31 грудня на 1 січня святкуємо, як хочемо, десь там собі загальні риси можемо там свята брати, так? А вже якщо хтось хочемо серйозно здобрити півня, то треба в ніч на 28 дотримати. Так, це буде якраз тоді вже він почне свою ходу, я кажу раній, бо рік мавпи був пізній, це був фактично старої мавпи. І ще, що головне, це буде рік жіночої енергетики. Значить, першість скрізь будуть жінки. Тому я казав, що це буде такої червоної чубатої курочки. Чому чубатої? Тому що символом року взагалі на сході буде вважатися павич. А павич має такий чубчик. Знаєте, то чубата курка буде завжди виділятися серед жінка, жіноча енергія скрізь буде рахуватися першою. Навіть кажуть нас перші приходять сіяти хлопчики, так заведено, як в цьому році прийде дівчина, то буде на щастя. То цього року, дівчата, наш рік треба користати, так? По знаках. Який цей рік буде для знаків? Ну, для щурів то буде такий він. Бо це ще, крім того, 21 березня почнеться рік верблюда, згідно зороастрійського календаря, сатурянського, який повторяється. До речі, це перший відлік буде, верблюд відкриває двері Сатурна. То щурам потрібно бути, хто народився в рік щура миші, перша половина року буде такою трошки, може, такою горбатою, як верблюд. Трохи так, трохи так. А от друга половина року буде менш-більш стабільна. Ну, і що головне, що не бажано заводити сім'ю у першій половині року. І взагалі там Венера буде трохи йти назад, то в період десь березня і по 15 квітня, але там в наших буде це якраз буде піст, то ми такий весіль фактично і не робимо. А тоді далі, ну,
напружений період, можна сказати, буде від 1 лютого по 3 травня, тому що багато буде йти ретроградних планет. То Меркурій йде ретроградний, то Венера йде, тобто йде назад. А як назад, то вони так ніби гальмують наші справи. Ліпше пересидіти, перечекати або щось удосконалити, ніж починати нове, бо воно потім буде обов'язково прогальмовувати. Тут такий процес обдумування найкраще. Так, і тому щур перший чи миша відкривають, то вони повинні думати як, бо як хто прокладає шлях, то відповідає. Непогано буде людям в рік, хто народився в рік вола, тура. Це такий віл йде повільно, то його треба, він сам себе буде підганяти, і а буде сам себе підганяти, значить, досягне того, чого задумав. Рік кролика, кролики, зайці чи коти. Ото якраз вони опоненти з півнем, бо кіт любить ловити курчат, а це не дуже подобається курочці і тому. То між ними можуть виникати, треба бути відносно обережному, не проявляти себе аж так занадто. І щоб щось не проспати, то треба дослухатися до ранкової пісні півня. Тигр. Важкий рік був рік мавпи. Мавпа позбиткувалася над тигром, і то на багатьох, може, випадках. То десь перший квартал ще будуть приглядатися так, от, тигри, як їм діяти, на кого припольовувати, а потім можуть давати волю вже всьому, і до кінця року вони відчують, що подадуть руку півневі, який їм провів прекрасною дорогою до тих задумів, які вони собі бажали. Дракон з півнем, десь вони ототожнюються ще з вогняним, значить, люди, які народилися під рік дракона, будуть почувати себе досить комфортно, будуть займатися своїми справами і небажано вип'ячуватись десь в період березня, липня і листопада. Треба якось так пригальмовувати свої справи і обережним бути у якихось ризикованих. Ну і можна сказати, що на троні другому це буде в цьому році змія. Так що люди, які народилися в рік змії, вони будуть себе почувати дуже гарно, вирішать ці свої справи. Коні можуть готуватися до таких солідних скачків, і їхні вершники будуть попадатися їм нормальні, що вони разом можуть досягнути також тої мети, яка буде ставитись перед ними. Шляхетна коза вівця, ніби вона півним має мало таких спільних справ, але часом вони сидять разом в хліві і обдумують свої справи. Так що якась доля, якісь ситуації життєві будуть якось налажуватися так, що це піде в користь самої кози. А собі може так займатися своїми справами. Ну і мавпа привела на трон півня. Вона буде трошечки в першій половині року ще відчувати свою таку типу першість, а вже в другій всядеться і буде думати, як їй діяти. Так що такі якісь, ну, не бажано розкривати своїх якихось таємниць, таких, якщо щось хочете робити, все добре продумайте, і тоді вже в другій половині року можна братися за справу. Ну, я вже говорив про півнів, це їхній рік, їхнього роду, вони будуть собі кукурікати, хай доглядати своє, як кажуть, пташине царство. Десь в якійсь мірі покращиться рік для собак. Якщо мавпа трошки деколи не завжди прислухалася до собак, то півень, вони, знаєте, обоє такі охоронці. Собака охороняє господаря, а півень взагалі своє ціле господарство. То в них є спільна думка, і собаки зможуть багато в житті досягнути того всього, чого захочуть, якщо будуть помірковано діяти.
не можна на когось так нападати, чи там щось, а в загальному рік повинен бути таким для них, навіть, можна сказати, вище середнім. Ну і обережними у своїх справах, особливо в першій половині року, мають бути люди, які народилися в рік вепра, свині. Свиня завжди щаслива, вона завжди приростає, вона собі, але свиня ніколи не живе за своїми законами, вона не бачить сонця, вона ніколи не дивиться вгору, що там робиться, вона живе за земними законами. Хоча зірки правлять всіма земними справами. Свині повинні займатися тим, що їм притаманно. Не виділятися і особливо в якихось справах не ризикувати. А так все повинно бути гаразд. Я вам дуже дякую, що ви до нас прийшли. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні в студії програми про важливе був Іван Круп'як, астролог. Ми говорили, яким буде рік прийдешній. Пане Іване, маєте наостанок можливість привітати наших глядачів з Новим роком та Різдвом. Хочу, так як це рік півня, а півень завжди на смітнику знайде щось дуже цінне, то щоб кожен з вас знайшов те, що він хоче. А так як буде рік верблюда, а верблюд теж винахідник. Він дуже терплячий, але якщо потрібно, то він серед пустелі знаходить воду. Так що всім бажаю, щоб кожен знайшов собі те, про що він мріє, про що він задумав, і щоб в нашій Україні нарешті запанував мир. Я вам дуже дякую ще раз, що ви до нас прийшли. До побачення. З Новим роком.